Збройні сили є невід'ємною частиною українського суспільства, стверджує директор департаменту соціального захисту постраждалих від Чорнобильської катастрофи та інших категорій Мінсоцполітики України Сергій Подорожний. А тому реформування національної безпеки відповідно до європейських стандартів – один із найважливіших пріоритетів держави. Указом президента України від 2 березня 2014 року затверджено державну комплексну програму реформування і розвитку Збройних сил України на період до 2017 року, в рамках якої продовжуватиметься реформування Збройних сил України та подальше скорочення чисельності їх особового складу. У зв'язку з таким реформуванням виникає потреба у перепідготовці та соціальній адаптації військовослужбовців, адже загальна чисельність скорочених та планових звільнених до 2017 року сягатиме майже 30 тисяч. Програма НАТО «Партнерство заради миру» разом із Хмельницьким центром перепідготовки та соціальної адаптації колишніх військовослужбовців спрямована допомогти у вирішенні проблем адаптації звільнених офіцерів і солдат-контрактників. This is a problem which NATO countries are also facing. З такою проблемою країни НАТО також зіткнулись. І ми раді поділитися своїм досвідом у подоланні цієї проблеми. Мені приємно сказати, що наша програма з передпідготовки є одним з хороших прикладів практичного співробітництва між НАТО та Україною. У цієї програми є хороші показники, хороші результати, яких вона досягла. І під час моїх зустрічей з представниками України я часто згадую про її результати. Королівство Нідерландів є частиною Північно-Атлантичного альянсу, а також однією з країн, які фінансували трастовий фонд «Партнерство заради миру». Багато людей змушені йти з армії. А тому, аби у цих людей була стабільність у житті, а також аби гарантувати майбутнє тим людям, котрі покидають лави армії, ми фінансували цю програму. Військовий аташе Нідерландів також поділився своєю думкою стосовно ситуації, яка склалась нині в Україні. Я не вповноважений коментувати ту ситуацію, яка зараз склалась в Україні. Я знаю, це важкі часи, і я сподіваюся, що все вирішиться мирним шляхом, і ми зможемо рухатись вперед з новими проектами. Цього разу 116 випускників, котрі пройшли перепідготовку на цивільні спеціальності, отримали свідоцтва про підвищення кваліфікації та відповідні сертифікати. Загалом трастовий фонд «Партнерство заради миру» профінансував перепідготовку 91 особи. Дарина Денисенко, Володимир Паламар для інформаційного випуску.